Ще донедавна на цій частині площі Курятовича можна було спостерігати значні транспортні затори. Міська влада вирішила їх мінімізувати, запровадивши односторонній рух. Мова про дорогу на виїзд із центральної площі міста, яка є досить вузькою. Враховуючи, що водії кожного дня залишають свої автомобілі на узбіччі, з обох сторін проїхати тут майже неможливо. Більше того, цією дорогою проїжджає громадський транспорт, який зі своїми габаритами надовго паралізував рух. Тому в Ужгороді вирішили зробити транспортний потік одностороннім. Ця ідея виношувалась не в одну каденцію і попередніми мерами, але, на жаль, до цього не доходило, задумували і різні розвороти, різні заїзди, виїзди з центру. Три місяці тому ми на комісії транспортній прийняли таке рішення, що треба було б якимось чином розгрузити все-таки центр в сторону виїзду з нього. Повернутися в центральну частину міста водії зможуть через вулицю Феденця, яка є паралельною до площі Курятовича. Останні таке рішення сприйняли позитивно. Кажуть, односторонній рух допоможе розвантажити і так переповнений автомобілями центр міста. Однак підхід повинен бути дещо іншим. До прикладу, крім дорожніх знаків, рух заборонено, потрібно встановити і попереджувальні знаки за декілька десятків метрів, оскільки ще не кожен знає про зміни. Однозначно, краще, не було б так. Ну тут стоїть уже четвертий день поліція, от, і чогось оця площадка тут не може стати. Це не перехресток, це просто площадка. Звісно, що добре, але коли поставлять іще для водіїв попереджувальний знак, який регламентує, тут в'їзд заборонений і починається односторонній рух, там, десь треба ставити. Тобто, щоб попереджати люди просто водіїв. Так, люди просто звикли, розумієте? Для того, аби водії не порушували правила дорожнього руху, а кілька з них вже проїхали на заборонний знак, лише під час зйомок сюжету тут патрулюють поліцейські. Слід зауважити, що це не всі зміни дорожнього руху в цьому місці. В майбутньому тут обіцяють на прилеглій площі кругове перехрестя.